У Кіровоград на святкування Дня національного прапору з'їхалося більше тисячі гостей зі всієї області. Майже всі одягнені у вишиванки. Їх спеціально готували до свята. Демонстрували ж вбрання під час параду вишиванок. Детальніше про те, як відзначили, розкаже Інна Примак. Святкувати в Кіровограді почали з 8-ї ранку. Спочатку містяни, одягнені у вишиванки, зібрались біля меморіальної дошки В'ячеславу Чорноволу. В історію незалежної України він війшов як правозахисник, громадський діяч, публіцист, журналіст, один із творців незалежності України. Промови та покладання квітів урочистості тривали кілька хвилин. Потім всі попрямували до пам'ятника Тарасу Шевченку, до підніжжя монументу поклали квіти, а під звуки державного гімну підняли прапор України. Поки лунали промови та привітання, святкувальники зі всієї області готувались до параду вишиванок. Усі одягнені в традиційний український одяг. Більшість готували вбрання саме до свята. Іменно к этому і делалася эта вишивка. Перший год була рубаха вишита, потім була плахта вместе з фартушком вишита. Є ще жилетка вишита, віночок є. Після офіційної частини колона рушила від пам'ятника Тарасу Шевченку центральною вулицею міста до площі Богдана Хмельницького. Тут парад вишиванок продовжується концертом. На нього вже чекають кількасот кіровоградців. Більшість із них уже встигла побувати на святковому медовому ярмарку. Солодку продукцію на нього привезли із кожного району області. Привезли мед та медовуху. Медовуха – це натуральний мед з додаванням хмелю. І, ну, як в Польщі, то це вишня і шаковиця. А в джолярії з Бобринця пропонують не лише меда, а й ліки з вулика. Ці препарати, кажуть, допомагають від багатьох хвороб. Це гомогенат трутневих лічинок. Значить, в принципі, те саме, що й маточне молочко, але дуже корисне для чоловіків, як лікувальний засіб, для жінок у віці після 40 років. В народі кажуть «прощай, Віагра». Символом сьогоднішнього свята стали яблука. Їх усім охочим роздавали безкоштовно. Хочемо, щоб люди збагатилися здоров'ям, енергією, адже у меді скільки калорій, яблука – це теж калорії. Бог дав нам, ми даємо людям. Люди беруть задоволенням, вони дуже приємні, всі питають безкоштовно, ми так безкоштовно, беріть, пригощайтесь. Нам самим дуже подобається, люди просто щасливі, а діти, які раді, просто клас. Завершили святкування врученням дипломів. Посадовці обирали найкращу вишиванку та кращий рушник. Журі було дуже важко визначитися, були дискусії, тому що, звичайно, обирати з кращих і ще кращого завжди важко. Ви всі такі гарні, вдягнені сьогодні, ну просто було дуже непросто зробити такий вибір. І все ж вибір зробили. У результаті перше місце за кращу вишиванку отримав Знам'янський район, а Голованівський – за свій майже 30-метровий вишитий рушник. Інна Примак, Ілля Зільонкін, «День за днем».